Мэра Львова Андрея Садового отправили в отставку. Правда, только местные активисты. Сегодня они наглядно показали градоначальнику, что с ним может произойти, если вопрос с мусором не будет решен в ближайшее время. Галина Якушко обо всем подробнее. Дайте же трохи будут подрывать, сміття мене поглинає. Ставку йдете? Йду, вже йду. От вже прям беру і йду. Этот перформанс львовские активисты устроили прямо возле горсовета. Ряженый Андрей Садовой в маске, с короной на голове, а вместо значка с логотипом Львова, который мэр всегда носит на груди, надпись «Мусор». Добрый день, шановна громада. Вся атрибутика более чем символична. Это вовсе не обычный мотоцикл с прицепом, как может показаться на первый взгляд. Але кожної ночі на цьому сміттєвозі я розвожу сміття по цілій Україні. Важко працюю. Мені то надоїло, і тому я сьогодні зібрав всіх львів'ян тут, щоб висловити свої геніальні ідеї. Такі, як зробити всеукраїнський полігон в Чорнобилі, вивозити туди сміття, або возити сміття в Польщу. А ще частину львівського сміття я вивожу на полігон орбітального сміття в космос. Сарказм активістам не займати мусор восстає проти Садового і відправляє його в чистилище. Рятуйте, люди! Нас не чують і на нас взагалі зневажають. Тобто, лишилось останній крок – це сатира. Рано чи пізно то сміття справді поглине Андрія Івановича, якщо він далі буде себе так вести з громадою і взагалі з господаркою в місті Львові. Тобто, основна ціль – або господарка, або політиканство. Тобто, він має визначитися. К активістам настоящий мер Львова Андрій Садовий не вийшов, у нього сьогодні сесія. Активісти надіються, що городський глава увидить їх представлення по телевіденню, від перформанс зібрав немало журналістів. Всім добра, люди. Добра всім. Галина Якушко, Юрій Голубінко. Подробності телеканал Інтер Львов.